Epson EcoTank L3231 – це багатофункціональний пристрій із чотириколірною палітрою CMYK, який ідеально підходить для домашнього використання або невеликого офісу. Корпус моделі виконаний із матового чорного пластику, стійкого до відбитків пальців. Для керування напряму передбачені кнопки. У комплекті з пристроєм постачаються світлостійкі чорнила, документація, кабель USB та кабель живлення. Однією з ключових переваг L3231 є вбудована СБПЧ. Завдяки системі витрати на друк значно знижуються, а запасу чорнил вистачає надовго. Поки ви підписуєтеся на наш канал, ми вже готуємо для вас детальний огляд технічних характеристик цієї моделі. Користуйтеся витратними матеріалами від Ink System. Ми робимо якісний кольоровий друк доступним для кожного.